Я хотів запитати з приводу статті Newsweek. Справа в тому, що дописують журналісти, що росіяни нібито готують великий наступ, і він, мовляв, відбудеться весною наступного року. І навіть там представники Російської Федерації з Комітету з питань оборони коментують це і кажуть, що ми там збираємось силами. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально можливо? Наскільки можливо, чи є потенціал, чи є ресурси Росії наступного року восени, вибачте, весною піти у наступ? Будь-які дії Російської Федерації, от, ну, починаючи з цього моменту, будуть залежати, і їх можливості будуть залежати від нас і від наших партнерів. Якщо ми будемо втрачати бойовий потенціал тих же в нашому контрнаступі, він не буде поповнюватись, наші партнери не будуть нам допомагати зброєю, ми не будемо розвивати свій ОПК, і росіяни будуть бачити, що вони мають спроможності для цього, вони можуть піти. Якщо вони будуть бачити, що ми симетрично розвиваємо свій ОПК, нам партнери дають зброю, вони будуть бачити, що шансів вони ніяких не мають, то це буде набагато проблематичніше. Росіяни виключно розраховують на те, що в нас не буде потенціалу, що ми його знищимо, до прикладу, в цьому контрнаступі. Є інформація, що вони хочуть восени провести мобілізацію і до весни підготувати, скажімо, свої війська для подальшого. Вони знімають техніку, да, застарілих складів, їх ремонтні заводи працюють щодо її відновлення. Це факт. Але ще раз скажу, піде Росія в наступ, але чи не піде Росія в наступ, буде виключно залежати від нашої підготовки до наступної кампанії. Тому що зараз уже пішов, скажімо, починається інша фаза війни, це війна економіки. Якщо санкції наших партнерів будуть далі, скажімо, такими слабкими, хоча вони є, але вони до кінця не дозволяють повністю Росії, скажімо так, вбити їх економіку, скажімо, знищити їх оборонно-промисловий комплекс, вони їм дозволяють навіть можливості там завозити компоненти для ракет, вони можуть підняти свій потенціал, і все може бути. Тому, скажімо, деякі дії наших партнерів мене радують, особливо останній час, коли заборонили цей транзит, скажімо, плат і електронних засобів, які в зброї використовуються через Росію. Коли Росія це використовувала як, скажімо, як метод, знаєте, як коли з Європи йде вантажівка, везе там якісь плати, до прикладу, з Казахстану, а потім розтворяється в Росії. Вони це використовували для свого оборонно-промислового комплексу. А зараз Європа це заборонила, і це дуже добре. Зараз це вдарить по Російській Федерації. Енергетичний комплекс довго вони, скажімо, впливали санкціями на нього, але от зараз тільки воно починає діяти. Те, що було там, санкції наложені, накладені там рік назад. Дуже довго Європа збирала санкціями. От з цього моменту потрібно, якщо ми не хочемо великого контрнаступу Росії, санкції, надання нам військової, економічної допомоги. Якщо ми будемо готові, то Росія не те, що не буде думати про наступ, а вже буде думати, як їй вийти, скажімо, з якимось обличчям з цієї війни. Лукашенко вчора заявив про те, що нібито у росіян є 450 тисяч резерву, тобто людей, які вже нібито там готові, які десь навчаються, які можуть бути задіяні. Як ви думаєте, це відповідає дійсності? 450 тисяч? Ні, я сумніваюся, що це відповідає дійсності. Скажімо так, десь зараз, за нашими оцінками, те, що нам доповідала розвідка, на території нашої держави десь більше 300 тисяч зараз знаходиться. Він сказав там, що я не пам'ятаю, він цифру назвав, але меншу. А у нас, ну, десь 350-400, можливо, навіть. Це з Чорноморським флотом, з угрупованням 22-й армійський корпус, який в Криму знаходиться, потім 1-й, 2-й армійські корпуси, ДНР, ЛНР так званих, от десь до 400 тисяч. Плюс ми розуміємо, що інша, можливо, він має на увазі всю армію Російської Федерації, яка розкидана від наших кордонів аж туди до дальнього, далекого сходу, можливо, в них є, але сказати, що в них є зараз просто 450 тисяч десь готових йти в бій, я думаю, це підготовлених, а ми ж розуміємо, що таке підготовлені резерви. Якщо це підготовлені резерви, як? Як піхота, чи як уже готові угруповання, наприклад, танками? Досить різні речі. Якщо це 450 тисяч піхоти, то хай присилає. Якщо це, скажімо так, 20 дивізій, укомплектованих танками, артилерією, літаками,
Це інша справа, хай теж присилає, буде молоти, але це буде набагато складніше, скажімо. Тому я сумніваюся, що в них є саме такі резерви. Вони б не оголошували, не планували мобілізацію, якби в них такі резерви були. Я знаю, що вони там набирали контрактників, збирались набирати. Пам'ятаємо, Путін виступав перед Міністерством оборони, давав команду, що його створити нові бригади, нові дивізії, нові корпуси. Там десантні. Да. Але є інформація навіть у нашої розвідки, що там з бажання набрати 300 тисяч, у них там щось десятки тисяч людей прийшли на ці контракти, і вони вже ними доукомплектували, замість формування нових підрозділів, вони ними просто доукомплектували ті бригади, які вибиті були. Тому вони, я думаю, ресурс технічний в них є, вони його піднімають за допомогою Укроборонпрому, але призвати все ж таки піхоту і призвати і там нові розрахунки тих же артилерійських засобів, я думаю, вони на це підуть, бо ми достатньо їм серйозної шкоди зараз завдаємо. Є повідомлення від Military Media Center, яке свідчить про таке: Росія готується протидіяти українським дронам на морі. За наявною інформацією, російська армія вчить своїх військових відбивати атаки морських дронів і протидіяти диверсантам у Чорному і Азовському морях. Це от новина буквально тут 20 хвилин тому з'явилася. На території окупованого Криму ворог також намагається покращити систему оборонних позицій і районів. У мене вчора була розмова з військовим експертом, і він каже про те, що дивіться, у нас зараз з'явився дуже класний шанс, дуже класна нагода, хороший час для того, аби використовувати наш потенціал з морськими дронами, тому що в нас вже є певні успіхи. В рамках цієї лазівки, яка відкрилася, тому що росіяни вчаться, ну, як і навіть росіяни вчаться, і невдовзі може бути так, що можливості для того, аби атакувати їх в Чорному морі морськими дронами, підводними, надводними, не знаю, вона може зникнути. От як ви до цього ставитесь? От тепер вже з'являється інформація, що вони дійсно вчаться протидіяти. От дивіться, війна, от з мого досвіду, я на ній з 2014 року, в принципі, до цих спецслужбах там є своя війна, на, да, коли я прийшов, коли з армії спецслужби, мені сказали, армія відрізняється від спецслужби. На той момент, це ще було 2008 рік, що армія весь час готується до війни, а в спецслужбах завжди війна йде. Вона своя, та, проти бігунів, проти, скажімо так, зрадників і все таке. Тому війна, вона себе, сама по собі, це є короткочасне змагання двох протистоячих сторон. Це, до прикладу, от я вам скажу, на системах дронів, до прикладу, там, наприклад, повітряних. От ми там зробили якусь нову систему, вона місяць вражає, наносить враження противнику. Через місяць противник, проаналізувавши все це, винайшов протидію радіоелектронну боротьбу, яка не дає вже такої нам можливості. І уже на місяць перевага за противником, що він себе захистив. Ми щитуємо цю інформацію, і у нас є там 2 тижні часу, ми знаходимо те, щоб обійти цю систему. І потім у нас з'являється знову там вікно в 2 тижні. І я скажу, що от від початку війни ми від якихось там елементарних речей, типу, які нам передавали, вже перейшли до дронів зброї, які дозволяють, скажімо, вражати найсучаснішу техніку при найсучаснішому використанні противником засобів радіоелектронної боротьби. І так відбувається по всій сфері. Зараз танки починають обладнуватися протидроновими спеціальними комплексами. Хто б ще 5 років, 2 роки назад сказав, що на кожен танк таке потрібно було, ну, всі б засміяли, сказали, та це дорого, навіщо. Зараз розуміють, що так. Так само і в морі. Ми розуміємо, що, ну, флот, скажімо так, російський, він, звичайно, є як ракетоносій, він є зброєю, але в сучасній війні, якщо флот і взагалі наявність флоту в будь-якій країні, це якраз така більше, мабуть, економічна зброя, так і є, от по стратегії. Росіяни його виключно використовують, да, ну, вони пускають ракети, але ті ж самі ракети вони могли б пускати із стаціонарних позицій. Тому вони пускають, бо там є пускові шахтові установки. Але якби ці самі, наприклад, калібри можна було поставити на стартові позиції на землі, було б те ж саме. В принципі, по дальності вони б доставали. Тому їх флот виключно використовується для того, щоб знищити наш економічний потенціал. Україна мала своє ВВП 70%, якщо я не помиляюся, зараз цифра 60%, саме надходження до портів і через моря. Вони це розуміють. І от в них флот, я би сказав, більше економічна зброя,
І, в принципі, ми можемо прослідкувати історію, саме по історії флот завжди так використовувався. Там не була одна якась там, можливо, за період війни, тобто іде якась війна, за період війни якась вирішальна битва або якісь стички, але виключно для того, щоб відкрити потоки товарів, потоки, скажімо так, направлені на країну. Тому нам потрібно використовувати для того, щоб ці дрони, ракети «Нептун», щоб Росія не могла блокувати наші, перше, це морські шляхи, які б забезпечували нас, а це дуже важливо в період, як я сказав, нової фази війни економіки, нам треба розблокувати, щоб кораблі могли з моря заходити. І друге, це вражати не тільки військові, а й цивільні судна, коли ми попередили, які йдуть до портів Російської Федерації, діяти симетрично, щоб вони зрозуміли, що їх економіка теж під загрозою. Якщо ми не будемо вражати їх економіку, вони нас, скажімо так, будуть переважати. Романе, скажіть, будь ласка, а чи можна ось ці дрони, які у нас є в розпорядженні, використати для атак саме на носії калібрів, на підводні човни, на ті кораблі, які, ну, які стоять в акваторії Чорноморя і випускають ці калібри? Це можливо, чи це поки що нині недосяжна ціль? Теоретично можливо, звичайно, але ми розуміємо, що все-таки корабель сучасний, це, якщо він нормальний сучасний, це складніше, він набагато складніший, ніж той дрон, який до нього йде. В нього набагато більше функцій, в нього стоять радари, в нього стоять ехолоти, які чують будь-яке пересування до нього. Я думаю, ті всі враження, які були, це виключно через, можливо, якесь недбальство або ще особового складу, тому що кожен корабель по факту озброєний сучасними засобами, які можуть виявляти щось подібне. Тому це перше. Друге, для того, щоб на такій дальності можна було виявляти дрони, нам потрібні засоби виявлення, чого в нас, на жаль, зараз в повній мірі немає. Ми ж не можемо просто дрон пускати в море, в нього ж теж є якийсь ресурс, до прикладу, щоб він ну, там, 200 кілометрів, 300, 400, він не може просто кружляти і знати, чи є корабель там, чи немає, або просто потім в нього сядуть батареї. Ми маємо розуміти або розвіддані, у нас мають бути через агентуру, що в такий-то день, в таку-то точку буде проходити там військовий корабель, або буде робити пуски з цієї точки, або там через супутники, через партнерів, через свої системи виявлення ми бачимо, що починається рух, або краще відразу з двох-трьох істочників, і тоді тільки направляти дрон. Це дуже стійка, скажем, дуже кропітка робота. Звичайно, маючи ракети «Нептун», це було б набагато краще і набагато б, або подібні ракети, які протикорабельні. Тому що для цього нам треба побудувати і почати будувати систему. Перше, що нам, коли ми кажемо, нам потрібен флот, я кажу, перед тим, як всі розуміють, що це кораблі. Ні, нам в першу чергу потрібна це система висвітлення, яка повністю показувала надводну і підводну обстановку в Чорному морі разом з нашими партнерами. Інше – це берегова охорона у вигляді ракет там «Нептун» або які там однотипні, які нам поставлять наші партнери, коли б ми на 200-300 кілометрів, хай в своїй економічній зоні, в нейтральних водах і в територіальних, могли вражати будь-яке судно, яке прийде там пускати ракети. Коли ми цього досягнемо, нам не потрібні будуть і морські дрони, і ракети все перекриють. Тому ракети, дрони це хороша зброя, але, скажімо, це від бідності. Чому нема ракет? Ракети, звичайно, набагато протикорабельні, ефективніша зброя, яка, скажімо, набагато надійніша. Я продовжував би це ще цю розмову, але, на жаль, просто часу немає. Та я розумію, що у вас також графік обмежений, щільний. Тому дозвольте в завершення запитати, що ви думаєте, якщо про дрони заговорили, про дрони, про нашу розробку, про бобри. Якщо це дійсно відповідає дійсності, тут для того, щоб ворогу не допомагати. Але про що я хочу запитати? Про удари по Москві, Москов-Сіті і те, як нам, так буду говорити, да? Нам вдається досягати ось цих цілей в Москві. Про що це говорить? Про що говорять ці атаки? Наскільки ми показуємо, що Москва – це уразливе місто, що це незахищене місто? Як люди можуть відреагувати на це все? Ну і зрештою, який у нас в цьому потенціал? Чи дійсно Москвою ми тут можемо і не обмежуватись? Я думаю, що ми маємо наносити удари по економічним об'єктам, в першу чергу, Російської Федерації, тому що
скажімо, тільки знищення заводів, які роблять зброю, там баз паливно-мастильних матеріалів, ну і, звичайно, пунктів управління, дозволить нам виграти війну. Те, що ми показуємо, що у нас ця зброя стає на озброєння, і саме головне, що ми показуємо системність. Дійсно, тепер нам треба, коли є системність, збільшувати маси. І ще раз кажу, дрони – це ракети для бідних. Ми маємо розуміти, але поки в нас немає своїх ракет, і ми маємо їх робити, ми робимо те, що ми можемо. І слава і хвала тим, що ті, поки держава будує свої ракети або намагається, ті, хто люди можуть робити ці ракети, це часто, ну, в основному приватні компанії, вони це роблять і, скажімо так, перекривають тут державу, допомагають, скажімо, зрозуміти росіянам, що війна вона насамперед недалеко, вона вже тут і вона близько. Але сподіваюсь, у нас будуть серйозніші засоби враження, які будуть досягати цілі на всю глибину Російської Федерації і вражати те, що летить по нам, ну, там майже кожного дня чи кожного тижня.